Івана Купала вінничани цьогоріч відзначили доволі скромно, адже ситуація в державі як фінансово, так і емоційно не сприяє масштабним гулянням. Однак без звичних українських пісень, танців та купальських обрядів не обійшлося. Майже на усіх міських водоймах святкували Купала. Як воно пройшло, то свято біля озера у мікрорайоні Олієжиркомбінату бачила наша Тетяна Орлова. Купальські святкування у мікрорайоні Олієжиркомбінату розпочалися з водних процедур. Діти стрибали, ляпались та пірнали в озері. Дорослі в цей час займали місця на пагорбі та у затінку під соснами. Очікувані дійства. Але цьогоріч воно було не містичним. Глядачі в дитячі колективи розважали сучасними танцями. З імпровізованої сцени лунали привітання, жарти та загадки. Охочі співали разом з артистами, адже Купала – свято народне. Народ гуртується, собі сходиться, що не забувають ці свята українські. Приємно подивитися, хороший настрій, послухати наші українські традиції. Людям є розвага якась, бо свято раз в рік Івана Купала – це таке воно якби традиційне, і то, що воно біля водоймища, тут дуже цікаво, цікаво розважити себе і дітей. Однак цьогоріч гуляння на озері були не такими масштабними, як зазвичай. Від розваг із вогнем організатори вирішили відмовитись, мовляв, не та ситуація в державі. Ми вогнища не будемо, бо сьогодні війна в державі, а верба є, будуть розривати ці квіточки верби. Ми трошки сьогодні ограничені, бо знаєте, і радісно, і грустно. Тому це свято ми направляємо більш таке, знаєте, патріотичне в українському стилі для підтримки наших воїнів. Ми вважаємо, що це потрібно робити, тому що люди зараз потребують уваги. На жаль, ситуація складна, і тому про людей треба піклуватися, щоб вони розуміли, що про них дбають, про них не забувають, для них влаштовують хоч якісь радощі. Трендом Івана Купала стали вишиванки. Ті, хто одягнув їх на свято, змагались за найкращу. А поряд із ними і найактивніші його учасники. Але додому із гарним настроєм повернулися всі. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».